Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельмошко, канал «Одеса і транспорт», і зараз ми з Рудим розповідаємо, що зараз відбувається на морі. Морські новини 15 серпня. До Одеси вперше з початку війни заходять торгівельні судна. Також ми розбираємося, де і як можна побачити російські кораблі в Севастополі та біля нього. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Продовжується активне судноплавство з великих морських портів Одеської області – це Одеса, Чорноморськ та Південний. Станом на 14 серпня з наших портів вийшло в море вже 16 суден, в тому числі і декілька з тих, які вже зараз прийшли порожніми під завантаження – до Чорноморська та Південного. За словами президента України Володимира Зеленського, вже вивезено більш як півмільйона тонн зерна та іншої аграрної продукції. А вчора увечері, вперше з початку війни, зайшли відразу два судна один за одним у порт Одеси. Першим зайшов невеликий танкер «Ефе» – прапор невеликої тихоокеанської країни Вануату, на який будуть вантажити біля 7,5 тисяч тонн соняшникової олії. Другим був також невеликий балкер «Сара» – прапор також тихоокеанської держави Палау. Він візьме на борт 8 тисяч тонн кукурудзи. Обидва судна згодом підуть до Туреччини. Цікаво, що «Балкер Сара» був одним з перших суден, які відкривали судноплавство в українській частині гирла Дунаю через канал «Бистра» на півдні Одеської області ще у перші дні липня. Він встиг навантажитися зерном у Ізмаїлі, сходити у турецький середземноморський порт Іскандерун, і вже вчора він повернувся до Одеси. Технічні можливості портів Одеса, Чорноморськ та Південний дозволяють обробляти сумарно до 80 суден зерновозів на місяць із загальною потужністю до 3,7 мільйона тонн щомісячно зернових вантажів. І якраз саме зараз відразу 6 балкерів у Туреччині проходять інспекцію перед тим, як йти до портів Одеської області. Тепер трохи про російський флот. У Чорному морі росіяни продовжують тримати оперативне з'єднання, у складі якого є два ракетні кораблі. Але вранці 15 серпня фрегат «Адмірал Макаров», який чергував у морі попередні декілька днів, і ракетні залпи з якого ще 11 серпня ми можемо побачити прямо зараз, в тому числі на кадрах, знятих прямо на борту корабля, він повернувся до Севастополя. Йому на заміну вийшов інший корабель, це, можливо, фрегат однотипний «Адмірал Ессен». Також 13 серпня у море вийшов патрульний корвет проєкту 22-160 з гусеничним сухопутним ЗРК «Тор» на кормі, а також більш старий ракетний корвет «Бора» проєкту 12-39. Ось дислокація флоту Росії на 14 серпня у Севастополі та біля нього. У морі були «Адмірал Макаров» та ще один ракетний корвет проєкту 21-631 «Буян-М», який було видно з берега південь ніж Севастополя. У самому Севастополі у бухті Голландія готувався до виходу у море фрегат «Адмірал Ессен», стояли два старі фрегати «Ладний» і «Петлівий», ще один корвет проєкту 22-160, а також захоплений у 2014 році у ВМС України штабний корабель «Славутич». Самі росіяни після зміни командування Чорноморським флотом почали активно обговорювати тему можливого поповнення Чорноморського флоту за рахунок кораблів Каспійської флотилії, де є два фрегати та три корвети з ракетами «Калібр». А тим часом десь по Волго-Балтійській системі каналів до Волги і далі до Чорного моря продовжують тягнути буксирами два ракетні корвети «Великий Устюг» та «Одімцово», які, скоріш за все, скоро приєднаються до Чорноморського флоту. Але всі ці плани поповнення Чорноморського флоту, як реальні, так і теоретичні, вони робляться з єдиною метою, щоб ці кораблі приєдналися до підводної ескадри на чолі з ракетним крейсером «Москва». На цьому ми завершуємо. Допомогти нашому каналу можна або перерахувавши гроші на нашу банківську картку, або оформивши спонсорство над каналом. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на закупівлю всього необхідного для армії України. До побачення, з вами був Олександр Вельмошко. Слава Україні!